Більше 10 мільйонів нових біженців з України. Таким є прогноз німецької влади в разі, якщо Україна зазнає поразки у своєму протистоянні із Російською Федерацією. Про це німецьке видання Welt дізналося з власних джерел у німецьких силових структурах і у Бундестазі. І хоча офіційних підтверджень цієї інформації, звичайно ж, немає, видання стверджує, що у керівництві Німеччини детально обговорюють ту небезпеку, яка може виникнути в результаті поразки України. Варто нагадати, що хвиля біженців у 10 мільйонів осіб – це буде найбільшою гуманітарною катастрофою для Європи з 40-х років минулого століття.